В Українці виявили коронавірус. Чоловік перебуває на борту лайнера «Diamond Princess», що стоїть на карантині біля берегів Японії. Тим часом у світі стрімко збільшується кількість хворих. Докладніше у нашому матеріалі. На борту круїзного лайнера «Diamond Princess», який стоїть на карантині поблизу японської Йокогами, ще шестеро людей заразилися новим коронавірусом. Загалом кількість тих, хто підхопив інфекцію на кораблі, сягнула 70. Серед них – п'ятеро членів екіпажу – один українець і чотири філіппінці. Нагадаю, на лайнері близько 3700 людей. Громадян України серед них 25. Судно перебуватиме на карантині не менше, як 2 тижні. Побільшало хворих на вірус нового типу і в Європі. В Іспанії зафіксували 2-й випадок зараження у громадянина Великої Британії на Майорці. Окрім того, в самому Сполученому Королівстві кількість заражених коронавірусом досягла 4 осіб. Тим часом у Піднебесній вірусу присвоїли тимчасову назву – абревіатуру NCP. Розшифровується як пневмонія, викликана новим різновидом коронавірусу. Там його жертвами стали вже 813 людей. Понад 37 тисяч заразилися. Тамтешні медики роблять усе можливе, щоб якнайшвидше винайти вакцину проти захворювання. До речі, чи тому, хто зробить це першим, відомий китайський актор Джекі Чан пообіцяв 1 мільйон юанів грошової винагороди. Це близько 197 тисяч доларів. Тим часом влада Китаю заявила, що виділила на боротьбу із захворюванням 10 мільярдів доларів.